Відверто не найкраща панорама Києва. Через розгул будівельної мафії та безкарність її друзів-чиновників – ось такий він Київ сьогодні. Та й ми, врешті, програма не про красу. В ефірі гроші, розслідування про тих, у кого протікає або вже навіть зовсім зірвало дах. А цей дах, до речі, здається доволі міцним. Може, добудувати мансарду? Операція «Антресоль». Як захоплюють дахи історичних будинків в столиці? І як дах рятував від покарання за хабарі на будівництві доріг поляка, директора «Укравтодору» Славоміра Новака? Скільки чесний євроменеджер часів Порошенка брав відкатів, сьогодні покажемо. А також розкажемо про політиків, чий дах, здається, протікає, і вони розганяють параною про інсценування замаху на помічника Зеленського Сергія Шефіра. Все це і ще трохи про інших ділків, чий дах, здається, поїхав від жадоби. Це програма «Гроші». Я Сергій Мальнєв. Починаємо. Вітаю вас вже зі студії. І наша перша історія, звісно, про гроші. Але гроші людини, якій не потрібен ніякий дах. Бо ж він сам найсильніший боксер важковаговик світу. Олександр Усик здолав чемпіона британця Джошуа. Забрав всі його пояси і купу грошей на додачу. Скільки заробив своїми кулаками і головою геніальний український боксер? Порахуємо. «12 раундів, гематоми на обличчі і мільйони доларів гонораром. Хоча й усі букмекери ставили на Ентоні Джошуа, Олександр Усик сенсаційно переміг британця на чужій землі – в Лондоні. Обидва є великими прихильниками Мухаммеда Алі. Влучив. Усі три судді віддали перемогу Олександру Усику, і чотири найпрестижніші пояси у надважкій вазі знову повернулися до України. Востаннє ними володів Володимир Кличко. Я вас всіх люблю за вашу підтримку, за ваші яскраві слова, за вашу непідтримку. Пояси їдуть додому. Всім добра. Подивитися на бій за чемпіонство на арену тоттенхемських шпор прийшло майже 70 тисяч глядачів. А ціна на білети розпочиналась від 40 до 2 тисяч фунтів стерлінгів. В гривнях це від 1,5 до 75 тисяч. В умовах контракту вказано повторний бій боксерів. Джошуа хоче реваншу. І хоча за логікою бій-відповідь повинен бути на українській землі, такі шанси близькі до нуля. Я вважаю, що в Україні його не буде. Саша сказав, що він хоче, щоб бій був на Олімпійському. Просто ринок диктує історію. Тобто, якщо бій зробити в Англії, в Еміратах, в США, це одна каса. Це телетрансляції платні, це квитки на стадіон. Ми можемо зрозуміти, скільки в нас буде бажаючих заплатити за квиток 5 тисяч гривень. В фунтах стерлінгах це абсолютно нічого особливого. Тобто, платоспроможність населення прямо визначає, де цей бій буде. Не закрите і питання гонорару боксера за переможний бій. Ніхто не заперечує, що на такому рівні суми рахують мільйонами доларів. І всі подейкували про 3-5 мільйонів. Точної суми ніхто не знає. Але, до прикладу, гонорар Джошуа міг бути в 4 рази більший. Звучали цифри про те, що Усика 4 мільйона, там у Джошуа ледь не 21. По-перше, треба все ділити ледь не двоє, тому що є податки, і якщо там... будь-якій іншій країні, в тих же Еміратах, я не знаю, Саудівській Аравії, хтось із двох сторін міг би щось не заплатити, це не історія про Лондон. Якщо ти там заробив гроші, ти з них заплатиш податки, це очевидно. Але сам Олександр Красюк, коли почув суму, що Усика там десь 3-4 мільйони, він сказав, що це не відповідає дійсності. В яку сторону? Ну, це не знаю. Але однозначно Джошуа справді заробив значно більше. Боксер такого рівня і справді заробляє мільйони та може забезпечити розкішне життя для своєї сім'ї. Попри темп безкінечних тренувань, Олександр Усик нещодавно придбав особняк під Києвом за 300 тисяч доларів. Та автомобіль – новенька Audi Q8, ціна якої в Україні стартує від 150 тисяч доларів. Хто за кермом даного автомобіля? Олександре Олександровичу, ми вас вітаємо із купівлею чемпіонського авто.
До поєдинку з Джошуа Олександр казав, що його гонорари за поєдинки часто завищують, а вони в рази менші. І він не мільйонер. Втім, цього разу український боксер заслужено заробив мільйони доларів. І в випадку з Усиком, на відміну від таких же машин в автопарку нардепів, чиновників, питань зовсім немає. Це копійки за мірками сучасного професійного боксу. Тим більше такого рівня, який видає новий український чемпіон. До речі, підтримати Усика до Лондону прилетів Віталій Кличко. Якщо ви дивились двобій, то не могли не побачити мера столиці, що вирішив не втрачати нагоди попіаритись на своїй коронній темі. Отримавши порцію слави, наш ветеран мав би повернутись додому. Він мешкає в центрі Києва на останніх поверхах ось цього будинку. Як саме Кличко прихватизував найвищі та найдорожчі квадратні метри історичної будівлі – справа окрема. Втім, цим вчинком він, хочеш чи ні, показав всім іншим – можна. Як тепер у Києві Кличка захоплюють горища і дахи – скоро покажемо. Штрафи за вакцинацію. Ви таке чули? Коли осіння хвиля ковіду набирає обертів, влада раз за разом намагається ще більше присоромити свій народ. Мовляв, не хочуть українці вакцинуватися. А ми на це кажемо владі. Ви краще спочатку розберіться із тими, хто з вашого боку саботує цей, без сумніву, рятівний процес. Чи правда, що наших рядових медиків змушують платити 1500 гривень за відкритий, але не використаний повністю флакон вакцини? Що це за... навіть слів немає відповідних, цензурних. Далі скаже наша журналістка, яка просто на дух не переносить несправедливості. І з нею стикнулася. Мене звуть Леся Подинська, і я журналістка програми «Гроші». Але у цьому сюжеті я буду не лише автором, але й героїною. Усе почалося з того, що я, як свідома громадянка, вирішила вакцинуватися від коронавірусу. Аби не стояти у київських заторах дарма, я вирішила записатися заздалегідь. Зареєструвалася на сайті Хелсімія за порадою сімейної лікарки. Словом, ніщо не віщувало проблем. Але виявилося, що не усе так легко. Чекати довелося 2 тижні. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Оболонського району. Вказівники чемно показують, куди йти. Заповнюю згоду на вакцинацію, ну і заходжу у кабінет. Можна попросити, щоб ви мені провели щеплення? Наташа, що вам сказала старша сестра? 20 хвилин чекаємо, якщо вона збирала ще чоловік, ми не можемо відкрити флакон. Тобто що робити мені? Іти собі додому, так? Да? Сказати, що я шокована, нічого не сказати. Можна було б розвертатися і йти додому, але я ж журналіст програми «Гроші». Я знаю, що у мене є право на вакцинацію. Тобто ви не будете проводити щеплення? Ні, ми не можемо. Угу. Я ж не можу. За кожну дозу по 1500 лежить з свого карману. Угу. Тобто те, що в нас, в принципі, якби дуже багато вакцин в країні і людей я дуже мало охоче. Я про своє право питаю вас. Медсестра каже, що за відкритий флакон керівництво закладу змушує їх платити власні гроші. Її колега підтверджує. Ну, я, наприклад, працюю, я не маю можливості. Якщо завтра у вас не набереться. Якщо ви викупите ці дози у государства, то у нас. Мені цікаво, яким ви керуєтесь документом, коли ви говорите, що вам не можна відкривати наказом МОЗ. Який це такий наказ МОЗу? Дуже цікаво. Далі медпрацівниці, які ніяк не можуть мене спекатися, кличуть на допомогу старшу медсестру. Вони не відкривають вакцину, якщо є менше 6 людей. Так? Наказ так. МОЗу. Ну, це не тільки наказ, це інструкція до вакцини. Ви витрачаєте наш час, ви витрачаєте свої нерви. Ваш час я витрачаю. Так, бо в мене є робота. Врешті я таки йду додому без щеплення. В жодному разі не хочу образити усіх медиків, але погодьтеся, що конкретно ця ситуація нахабна. Медпрацівники відверто брешуть про наказ МОЗу, якого не існує. Що насправді треба робити у таких випадках, ми розкажемо далі у сюжеті. Але що найобразливіше, те, що їхній час цінний, а час людей, які добровільно прийшли на вакцинацію, не цінний. Привіт, Зна.
По суті, ваше право на охорону здоров'я було порушене, оскільки медична допомога, чим і є в даному случаї вакцинація, надана невчасно. Ви можете не мати можливості на завтра, на післязавтра прийти і ви можете заразитися. Не хотів йти вдруге на вакцинацію Сергій Праворенко, мешканець Києва. Разом із дружиною він потрапив у точнісінько таку ж ситуацію, як я. Тобто що робити мені? Іти собі додому, так? Да? Ревакцинація співпала з останнім днем нашого відпочинку. Ми відпочивали в Одесі. Останній день відпустки скасував для себе і планував, що субота, неділя, так як я себе буду, можливо, відчувати погано, я буду знаходитись вдома. Охочих вакцинуватися було аж четверо. Але і задля них медики відкривати ампулу не схотіли. Чотири чоловіки цілий там півдня чекало, ми їхали, наприклад, з Одеси без зупинок для того, щоб не пропустити ревакцинацію. Я сказав, що це сором, такого не може бути. Я не хочу вакцинуватися і більше нікуди не піду, бо це якесь знущання над людьми. Сергій каже, так поспішав із Одеси до Києва, що у автівці згорів глушник. Ремонт обійшовся у 4 тисячі гривень. Тож чоловік зостався без вакцини та ще й нажив собі збитків. Почав телефонувати на гарячу лінію МОЗу, гарячу лінію КМТА. На жаль, нікуди не дозвонився. Допомоги ніякої. Через кілька днів Сергій таки вакцинувався вдруге. Його вмовила дружина. А от іноземець Ідан не може вакцинуватися навіть за власні гроші. Я зателефонував у приватну клініку, і вони мені сказали: ні, я не можу отримати вакцину навіть за свої гроші і ось цим папірцем. Його історія – суцільна трагедія. Хлопець проживає в Україні 8 років і досі не має статусу біженця. Він втік до України з Іраку. Там його смерті хоче навіть власна сім'я. А все тому, що він християнин. Мені погрожували, я боявся за своє життя, тому що терористи вбивають християн, а особливо своїх, котрі були мусульманами і навернулися. Вони просто відітнуть тобі голову і все. Увесь цей час Ідан воює із міграційними службами. Уявіть, там просто загубили його документи разом із паспортом. Він навіть виграв суд проти структури, але досі немає нічого, окрім оцього папірця. Довідка, яка не дає жодних прав, навіть можливості вакцинуватися від коронавірусу. Я хотів, щоб мене вакцинували. Я прийшов у лікарню, чекав 2 години. Прийшов лікар, він був розлючений. Коли я зайшов до кабінету, перше, що я зрозумів, він расист. Він сказав мені: ти не виглядаєш як українець. До побачення. Він навіть не пояснив, чому я не можу отримати вакцину. У нас в Конституції зазначено, що іноземці, які на законних підставах перебувають на території України, мають повне, рівне з громадянами України, повне право на медичну допомогу. Згодом хлопець з'ясував, він не може отримати вакцину, бо у нього немає ідентифікаційного коду, а без коду його не можуть внести у базу. Для лікарів дійсно треба спеціальний припис від МОЗу або розпорядження уряду, що ці люди також підлягають обов'язковій вакцинації, оскільки вони проживають в Україні і також впливають на нашу епідеміологічну ситуацію. А поки припису немає, іноземець Ідан має просто чекати. Я дзвонив у Міністерство охорони здоров'я. Цілий тиждень там ніхто не бере слухавки. Я навіть висів на лінії 2 години. І нічого. Хто може зробити щось? Що, якщо завтра я захворію на ковід і помру? Кого це хвилює? Тим часом в Україні звітують, темпи вакцинації катастрофічно повільні. На сьогодні повний курс пройшли 5,5 мільйонів українців. Це всього лиш 12% населення. Тоді як у Європі майже у всіх країнах ця позначка вже перевищила 50. Наприклад, у Польщі вже вакцинувалися 51% мешканців, у Франції – 65, у Британії – 67. Обидві дози вкололи аж 77% іспанців. В Україні ж, кажуть експерти, просвітницьку роботу провалили. Заледве чверть українців вірить, що повна вакцинація захистить їх від коронавірусу. А в уряді вже лякають обмеженнями для невакцинованих. Але люди кинулися не до лікарів. Нові реалії змушують адаптовуватися усіх, навіть шахраїв. Телеграм-канали рясніють пропозиціями «Зробимо сертифікат про вакцинацію». Усього кілька тисяч гривень і ви серед обраних. Ось гляньте, начебто працівники поліклініки готові надіслати сертифікат поштою. Запевняють, що навіть декларації з сімейним лікарем не потрібно.
Попит непоганий. Щодня одна точка збувала по 20 сертифікатів, вартістю по 1500 кожен. Таких ділків поліцейські викрили на Волині, Львівщині, Хмельниччині, Чернігівщині. Документи роздруковували в домашніх умовах та розсилали їх поштою по всіх куточках країни. Із таким фейковим сертифікатом ви не поїдете за кордон, бо в дії його не зареєструєш. Але оминете обмеження, якщо в Україні їх справді запровадять. Зможете, наприклад, заходити у кафе, відвідувати спортзал чи пред'явити роботодавцю. І хоч у МОЗі хизуються... Щодо фальсифікації. Сьогодні завдяки електронним інструментам ми можемо побороти будь-які підроблені довідки, як про ПЛР-тестування, так і про вакцинацію. Нам вдалося вийти на людей, які роблять реальні сертифікати про вакцинацію тим, хто насправді не вакцинований. Щоб не популяризувати, ми не покажемо, де саме знайшли ділків. Скидаємо фото паспорту та ідентифікаційного. Чоловіка, який вибрав для себе фейку вакцинацію, звичайно ж, показувати не можемо, адже він порушує закон. Гроші наперед – 6400 гривень. І лише після переказу процес запущено. Чи зможе наш експериментатор зареєструвати цей сертифікат у дії – скоро дізнаємося. Тим часом йдемо у Міністерство охорони здоров'я, аби з'ясувати, чи справді медикам заборонили відкривати ампулу із вакциною задля однієї людини. 20 хвилин чекаємо, якщо не назбиралося чоловік, ми не можемо відкрити флакон. Дозволено відкривати ампулу, навіть якщо в пункті щеплення немає тієї кількості людей, яка хоче вакцинуватися тією кількістю, яка є саме в ампулі. Підстав для того, щоб не відкривати флакон, зараз в медичній мережі немає. Більше того, економити препарат немає жодної потреби. Є загроза, що його термін придатності вийде і вакцину доведеться утилізувати. Звичайно ж, за наші із вами гроші. Утилізація 3 мільйонів доз вакцини буде вартувати біля 8-9 тисяч доларів. Отже, офіційно, медики не лише можуть, але і повинні відкривати ампулу навіть задля одного охочого вакцинуватися. Тож, якщо вам, так само, як мені, будуть відмовляти у вакцинації, або, мовляв, препарат цінніший, ніж ваше здоров'я, ви вже знаєте, що це незаконно. Програма «Гроші» також пише скаргу на медиків закладу, у якому мені відмовили у вакцинації. Чи справді в Центрі меддопомоги Оболонського району дозволено відмовляти людям у вакцинації? І що найцікавіше, чи дійсно медичні працівники змушені платити власні гроші за невикористану вакцину? Про це запитаємо керівника. Відповідь на наш запит чекаємо і покажемо у наступних випусках. Тим часом сертифікат про вакцинацію нашого експериментатора готовий. Чоловік каже, документ йому доставив кур'єр. Ми попросили не реєструвати дію без нашої камери, отже прямо зараз усе й перевіримо. Запускаємо додаток «Дія». Усе підтягнулося. Дуже добре. Можна діяти в програмі «Дія». Дані про вакцинацію з'явилися автоматично, тому що, очевидно, їх в загальну базу вже внесли самі медики. Ось і все. Чоловік вакцини не отримав, але документ про це має. Скільки ще таких, як він, звичайно ж, запитання. Якщо ж ви спокусилися на таку аферу, то застерігаємо. По-перше, можете заплатити чималий штраф. В уряді вже планують прийняти закон, який ужорсточить відповідальність за підробку саме сертифікатів про вакцинацію. Штраф сягатиме 150 тисяч гривень. Ця відповідальність буде вводитись як для осіб, що підробляють ці сертифікати, так і для осіб, що замовляють підробку цих сертифікатів. Тобто відповідальність буде з двох боків. І що найнебезпечніше, якщо після купівлі сертифікату ви захочете вакцинуватися насправді, то зробити це уже не зможете. Адже для системи ви вже отримали свою вакцину. А далі трохи позитиву. Безкарність чиновників, яка так дратує і заважає нам жити, це річ все ж тимчасова. Сьогодні вони на коні грабують, народ і багатіють, а завтра влада змінилася. І ось топ-менеджер вже під слідством. І ані дах попередньої влади, ані награбовані мільйони його не рятують. Це відбувається зараз, зокрема, з таким розпіареним за часів Петра Порошенка поляком Славоміром Новаком, що ремонтував наші з вами дороги. Я прийняв запрошення 2,5 років тому, щоб допомогти Україні.
щоб розпочати масштабні реформи. Так, потужний менеджер із Польщі Славомір Новак розповідав, що приїхав допомагати Україні навести лад на дорогах. Ну, насправді, я не думав, що буде так важко, що так багато роботи потрібно зробити. Але, як виявилося згодом, Новак допомагав не лише і не стільки Україні, скільки собі й родинному бюджету. Вживав заходів щодо отримання для себе, для третіх осіб неправомірних вигод. У липні 2020-го спецпризначенці затримують Славоміра Новака у Польщі. Його звинувачують у корупції в українському автодорі і навіть у керівництві злочинною групою. Потужний менеджер Новак, доводить слідство, брав хабарі із закордонних компаній, розпилював міжнародні гроші, а легалізував їх у Польщі. Одна із компаній, яка за версією слідства надавала Новаку хабарі, компанія «Альтком» Олександра Тісленка. Він у 17-19 роках ремонтував окремі ділянки дороги Київ-Одеса. Оплачували ремонт міжнародними коштами в рамках кредиту. За даними слідства, підозрюваний особисто та через підконтрольних йому осіб систематично надавав неправомірну вигоду для того, щоб колишній керівник «Укравтодору» здійснював оплату за проведені компанією дорожні роботи, погоджував відтермінування здачі робіт та не вживав заходів щодо розірвання договірних відносин. Те, що протягом 3 років «Укравтодор» не розривав контрактів, продовжував терміни, не помічав порушення графіку виконання робіт. Новак отримав від «Альткому» 575 тисяч доларів та 70 тисяч євро. Загалом близько 17 мільйонів гривень. І це лише від однієї компанії. Загалом НАБУ разом із польськими колегами перевіряють тендери Славоміра Новака на суму 270 мільйонів євро. Скільки з них опинилися на рахунках чесного євроменеджера, рятівника України Славоміра Новака, ще доведеться з'ясувати. На різних нарадах або там конференціях, я трошки жартую, що в кожній дорожній гаузі в цілому світі три найважливіші речі – гроші, гроші і гроші. Операція «Антресоль». Як захоплюють дахи історичних будинків столиці. А також розкажемо про політиків, чий дах, здається, протікає. І вони розганяють параною про інсценування замаху на помічника Зеленського Сергія Шефіра. Ви пам'ятаєте, що таке «Антресоль»? Така тумба зверху на шафі або ж настил під самою стелею для зберігання найважливіших речей. А ще за визначенням антресоль – це верхній напівповерх із низькою стелею. Ну а якщо корумпувати наших чиновників, а це не складно, то вони назвуть антресоллю навіть горище і дах багатоквартирного будинку. Питання – скільки це коштує і хто проводить в столиці операцію «Антресоль» – дізнавався Олександр Іваницький. Цей будинок у центрі Києва має висоту стелі 3,6 метра. Та буквально дихає історією. Збудований у 1894 році. Трохи нижче по вулиці жили дідусь та бабуся Володимира Висоцького. Молодий поет часто приїжджав до них у гості та ходив повз цих стін. Тут всі знають один одного багато років, і тому Євгенія, мешканка будинку, дуже здивувалася, коли почула у під'їзді дивні звуки та побачила нові обличчя. У 12-й годині ранку, це такий час, коли всі люди знаходяться на роботі, і я почула, що в нас на даху щось відбувається, якісь гупання. Звуки доносилися з горища. Вона піднялася туди. Бачите, он там лежить замок, він був зрізаний болгаркою. Євгенія побачила, що якісь люди зайняті на горищі будівництвом. Ви бачите, що вони тут робили. Вони сказали, що в них є всі документи для того, щоб робити ці роботи на горищі. На запитання, а що незнайомці будують на горищі, яке є місцем загального користування, будівельники відповіли – будують другий поверх 15-ї квартири. Потім з неї проб'ють хід наверх, і тут буде чудовий двоповерховий пентхаус з видом на Володимирський собор.
15-ї квартири. Вони вже вибрали тут все, що могли. Зараз стан перекриття ось такий. Це одна фаланга пальця. Роздивляючись документи, Євгенія та її чоловік побачили, що з 15-ю квартирою відбулися дивні речі, які межують з містикою. Як вони це роблять? Це, мабуть, що Воланд зараз в Києві є. Ось договір купівлі-продажу 15-ї квартири від 2017 року. Тут чітко вказано. Загальна площа квартири 65,8 квадратних метра. І в технічній характеристиці теж 65,8. А це довідка, яку у 2018 році надала технік з інвентаризації нерухомого майна БТІ Інна Мовчан. Згідно проведеної технічної інвентаризації, загальна площа квартири становить 118,8 квадратних метра, житлова – 52,8. На сьогоднішній час ми знаємо, що в квартирі 15 по документах зазначено 118 квадратних метрів. А було 65. Виявилося, що технік БТІ знайшов у квартирі антресоль, яка затягнула на 53 квадратних метри. Простіше кажучи, він обізвав горище над квартирою антресолью та вніс його до техплану як частину квартири. Чому б ні? Гарний вид на Володимирський собор. Адвокат Євген Васильєв вважає, що історія зі збільшенням площі квартири в два рази має кримінальний присмак. Ну, в даному випадку це явний кримінал, бо це є підробка документів. Навіть саме слово «антресоль» на плані квартири технік БТІ написав дуже маленькими буквами. Ми змогли прочитати, коли за рахунок великого збільшення. І, мабуть, так хвилювався, підробляючи документи, що зробив помилку. Навіть воно ще було там прописано з помилками. Не «антресоль», або написано «антресоль». Євгенія та її чоловік не змирилися з тим, що горище у їхньому домі хтось нахабно захопив. Вони підключили адвоката, почали власне розслідування і з'ясували цікаву деталь. Квартиру 15 після незаконного збільшення її площі в два рази придбав громадянин Швейцарії. Едвард Фредерік, 78-го року народження. Євгенія каже, швейцарець спеціалізується на нерухомості в центрі Києва. За нашими даними, у цього медера Едварда Фредеріка є ще декілька об'єктів нерухомості по центру міста Києва. І, можливо, фокус з антресоллю та фактично підробними документами використовується не вперше. Це така схема. І має вона назву, ну, називаємо ми між собою зараз називаємо її операція «Антресоль». Ми знайшли у реєстрі нерухомого майна ще дві квартири, які записані на громадянина Швейцарії Едварда Медера. Вулиця Прорізна та Пушкінська, 9. І там – центр міста. Останні поверхи на будинках. Це будинок по Прорізній, 22. Тут пану Медеру Едварду Фредеріку належить однокімнатна квартира, житлова площа 17 метрів, загальна 111,7. Ми піднімаємося на верхній поверх. Господарів немає вдома. Цей чоловік тут мешкає і каже, чув про Едварда Медера. Кому належить горище у вас? Там Едвард із Швейцарії. Але тут пан Едвард отримав права на горище, просто домовившись з мешканцями будинку. А як це Едвард отримав горище в свою власність? Він домовився з нами, папір підписали ми, що претензій не маємо, що він візьме горище та займеться його благоустроєм. На яких умовах, питаю я? Він нам допоміг у кожній квартирі потроху, по домовленості. Ми вирішили це питання за згодою. Скоріш за все, сусідам просто заплатили якусь суму за те, що вони добровільно відмовилися від нерухомості загального користування. Що він там зробив зараз? Ну, там житлове приміщення, красиве, я бачив. Тобто це фактично двоповерхова квартира вийшла? Вийшла так. Хто ж там мешкає зараз, питаю я. Чоловік відповідає, квартиру знімають німці, скоріш за все, дипломати.
якось під'їжджав. Були дипломатичні номери. Скільки ж можна заробити на такому пентхаузі у центрі міста? Якщо квартира двох рівнева, да? Тобто є відповідні якісь витрати на її будівництво, десь приблизно там $200 на квадратний метр. Якщо ми розглядаємо центр міста, ми знаємо, що там, наприклад, квадратний метр квартири коштує там $3000, можливо, $2-2.5. Да? При капіталовкладеннях в $200 ви отримуєте на виході плюс $1000, ой, плюс $2000 за квадратний метр. Отже, тут горище стало частиною пентхаузу через домовленість з мешканцями будинку. Невже на Івана Франка 38 підприємливий швейцарець не зміг домовитися та пішов на фальшування документів? Я подзвонив Олександру Штеліну, людині, яка була на горищі в той день, коли туди зайшли Євгенія з чоловіком. Потім тут була бійка, тому що один з цих людей, який назвався Олександром. Він сказав, що працює на швейцарця Едварда Медера. Його нерухомість тут як керуюча компанія, штурмштаб. Я управляючий його нерухомістю. Наш співрозмовник стверджує, що швейцарець вже придбав квартиру, збільшену в два рази. Ми купили в такому вигляді, як вона зараз є. Ми її купили договором куплі-продажі 118 метрів. І нам попередній власник нам її такою і продав. Олександр жаліється. Вони з Едвардом стали жертвою обману. Купили квартиру з підробними документами. Ми трішки, коротше, цей момент провтикали, що я, що Едвард, тому що, ну, що Едвард, ми трішки довірили. І ну, нам людина сказала, ми вроді як повірили, там все стало, все цивільно було. Треба було зробити круг сусідів і з ними ще поспілкуватися. І дійсно, у родини, що мешкала тут багато років, 15-ту квартиру у 2017-му купив Альберт Хамідулін. Саме він замовив техпаспорт у техніка БТІ Ірини Мовчан. Після якого квартира збільшилася в два рази і потім перепродав цю квартиру громадянину Швейцарії. Але Євгенія переконана, Альберт Хамідулін та швейцарець Медерер з Олександром Штеліним – одна команда. Хамідулін дійсно пропонував мешканцям будинку дозволити йому зробити другий поверх на горищі. Але коли йому відмовили… Тоді він нам сказав, що хорошо. Добре, тоді я продам квартиру таким людям, які з вами розмовляти взагалі не будуть. Я питаю Олександра Штеліна, а на Прорізній 22 вони теж купили квартиру вже збільшену за рахунок горища? На цій Прорізній 22 ви теж купили квартиру, там вже був другий поверх, цей загальна площа квартири була більше сотні метрів. Да, там все було. І у них було вже там домовленість, власне. Але пам'ятаєте, що сказав нам чоловік з будинку на Прорізній? А як це Едвард отримав горище в свою власність? Він домовився з нами, папір підписали ми, що претензій не маємо, що він візьме горище та займеться його благоустроєм. Отже, схоже, нам брешуть. І квартири на Івана Франка 38 і на Прорізній 22 купувалися з перспективою збільшення їх площі в кілька разів за рахунок горища. На Прорізній вийшло домовитися з мешканцями. А на Івана Франка дійшло до підробки документів та перепродаж через третю особу. І, схоже, ця незговірливість Євгенії та її сусідів і досі дратує Олександра Штеліна. Він передзвонив мені ще раз ввечері та попросив, щоб я передав Євгенії та її сусідам наступні слова. Я от подумаю зробити там строїтельний пост, загрузити туди чоловік 25 по 100 гривень койка в місяць, і, ну, щоб всі там в місяць пожили. Буде, мабуть, їм тісно, да тепло. Зима обіцяє бути холодною. Адвокат, що допомагає Євгенії в цій битві за справедливість, переконаний. Люди, яким довелося кинути розпочати на горищі будівництво, нервують. І не дарма. Він розуміє, що двоповерхової квартири не існує. Він використовує підроблені документи. І його можна притягнути до кримінальної відповідальності. В операції «Антресоль», як ви, напевно, здогадались, приймають участь не лише такі нахаби, як пан Штелін, але й столична поліція. Хоча би тим, що вже більше місяця вона ігнорує заяви про злочин від мешканців будинку на Франка.
Цікаво, що стосовно ось цієї аналогічної антресолі органи порушили справу одразу по двом статтям карного кодексу – самоправство та підроблення документів. А різниця лише у тому, що ось та мансарда належить опальному нардепу Гео Лерасу, який перейшов владі дорогу, і його всіма способами пресують, в тому числі за мансарду. Втім, рейтингу владі додало б якраз не це, не показуха, а справедлива, своєчасна і законна реакція на заяви громадян. Тож, шановна поліція, хоч тепер зверніть увагу нарешті. Кримінальна подія, що минулого тижня затьмарила всі інші важливі теми. Розстріл авто помічника Зеленського Сергія Шефіра. Не театральна вистава, а справжня спроба вбивства. Андрій Засаднюк зібрав відомі на зараз докази. Які вони? Дивимось. Це був майже ідеальний план. Вузенька дорога у лісі. Тут щодня їздив близький друг та радник президента Сергій Шефір. У звичайному неброньованому авто, без кортежу та охорони. І навіть сам часто не цурався сідати за кермо. Раптом пролунали постріли, поранили водія. Ось поворот, де автівка пригальмовує і стає легкою здобиччю. А поруч галявинка, без жодних камер та свідків. Ідеальне місце для замаху. Зараз ви бачите на слайді те, як кілер чекав і бачив автомобіль, що наближається. На слайді правіше ви бачите, як починалася стрільба кілера по машині. Стрілець явно професіонал. Із 20 куль у ціль влучили 14. Жертви були на волосину від смерті. Оцей постріл, якби був на кілька сантиметрів вище, він потрапив би скоріше за все у груди водія. Врятував радника президента лише професіоналізм водія. Попри поранення, той зумів утекти, проїхати ще кілька кілометрів і зупинитися ось тут. Але неймовірному порятунку Сергія Шефіра зраділи не всі. Чимало політиків заволали, убивство нібито зімітували. Уже чув кілька версій по телевізору, ідіотських, вибачте за прямоту. Та правоохоронці прочесали кожен сантиметр місця замаху і знайшли важливі докази. Ось гільзи. Бачите маркування? Журналіст Юрій Бутусов заявив, так позначають спортивні набої. Але кілер переробив їх, додавши військовий сталевий сердечник. Чому стрілець не використовував бронебійні патрони? Тому що це не забезпечувало потаємності. Якби хтось випадково затримав стрільця до моменту замаху в районі засідки, він би легко довів. Його боєприпаси офіційні. А якщо припустити, що замах тільки постановка, ну то навіщо тоді кілеру так переживати за власну шкуру? Висновок. Підготовка до замаху була професійною. Стрілець дійсно хотів убити водія та Сергія Шефіра. Це не інсценування, але на першому місці для стрільця була його власна безпека та можливість уникнути викриття. А ще доморощених експертів здивувало, чому ж кілер цілився лише у водія, а не, власне, у Шефіра. Та пояснення дуже просте. Задачею кілера спочатку було стріляти у водія. У таких випадках, як вважають досвідчені диверсанти, як вчать диверсантів та кілерів, водій отримує кулю, як правило, втрачає управління, машина стає некерованою, з'їжджає у кювет, вдаряється у дерево, щоб кілер міг безкарно добити всіх, хто в ній знаходився. Та й уявіть собі, інсценувати замах на самого себе автоматною чергою по автомобілю на ходу – це в будь-якому разі величезний ризик для життя. Тоді логічно зробити кілька прицільних і безпечних пострілів по авто на стоянці. То хто ж і для чого тоді хотів убити Шефіра? Я бачу точно одну ціль, це не я. Я тут, так би мовити, опосередковано, друг президента. Ціль – президент. Того дня президент якраз був у США та виступав у ООН. Усе, аби посилювати підтримку України з західними партнерами. А цього, звісно, дуже не хоче Кремль.
Це страшний психологічний удар по нашому президенту і можливість показати, що треба домовлятися. Інакше в Києві відбудуться нові теракти і постраждають інші близькі Зеленському люди. А ще один мотив убити Шафіра – це зламати єдність у команді Зеленського, аби кожен підозрював один одного. І тоді виходить, що версії про нібито інсценування вбивства від деяких політиків насправді тільки підігрують планам Кремля. Просто зараз вкрай показова історія про народного депутата Миколу Княжицького. Той, так би мовити, захопив не дах, а шматочок Карпат. Причому задіяв у схемі атошників, на яких оформили землю. Як виглядає цинічна схема у виконанні парламентарія Княжицького? Ми поїхали в гори побачити все на власні очі. Неймовірної краси краєвиди. Це село Буркут, розташоване в глибині Карпатських гір, буквально край України. Село відоме мінеральним джерелом. Століття тому тут був знаменитий карпатський курорт з санаторіями та пенсіонатами, де відпочивали Леся Українка та Іван Франко. Але зараз ані душі. Ми не знайшли жодної людини, яка би тут мешкала постійно. Місцеві жителі виїхали з села ще 2008 року після стихійного лиха. Ось залишились їхні покинуті будинки. Протягом 2018-2019 років Зеленська сільська рада, до якої відноситься село Буркут, роздала тут землі місцевим атовцям. 18 військовослужбовців отримали кожен по 10 соток. Але всю землю атовців, а це близько 2 гектарів, скупила київська компанія «Фонд Секендорф», яку можна вважати, і далі ми пояснимо чому, близькою до нардепа Миколи Княжицького. Територію курортного карпатського села фірма придбала за безцінь. За 2 гектари елітної землі заплатили лише 450 тисяч гривень, тобто 17 тисяч доларів. Гроші відшукали мешканку села Буркут, до якої за землею також приходили, як прямо кажуть місцеві, люди Княжицького. Я говорила з його рієнтом. Він каже, скільки ти хочеш? Я кажу, якщо вже такий край не вибрати закупівлі, то 40 тисяч доларів разом з фактом. Не підійшла йому ціна? Так, не. Каже до мене. А він каже, до мене максимум може дати 9 тисяч. Я кажу, за 9 тисяч запхайте собі доларів. Я куди піду? Тут вже ліпше. Хай земля стоїть, я не продам, продають діти, внуки, правнуки. Хоч я проста баба, неграмотна, але і життя тяжке прийшло. А чого йому мала віддати за 9 тисяч? Ти що би я купила за 9 тисяч? А я кажу, ні таки за 9 тисяч, ти все. Два гектари землі – це 77% усього села Буркут. І жінка, яка відмовилася продавати свою землю, має тут 8 соток, за які їй київські бізнесмени пропонували 9 тисяч доларів. Фактично, одну сотку землі вони оцінили в 1000 доларів. За такою ж ціною, розповідає мешканка Буркута, вони скупили всі ділянки атовців. Угу. Оце всі люди чули це. Це всі знають, що вроді би по 1000 давали атовцям. Це не є. Дорого чи дешево продали свої ділянки військовослужбовці, сільський голова судити не береться. Якщо хлопці продали, вважали за потрібне, що їм виходить так за такі гроші продавати, значить нормально, що їм можуть продати. Просто їм надали, а що вони далі зробили, це їхнє право, приватної власності не можуть розпоряджати тим. Фірма «Фонд Секендорф», скупивши землі атовців, зареєструвала тут 2 власних торгових марки – під виробництво мінеральної води та діяльність санаторіїв. Реєстрацією обох торгових марок займалась юридична фірма «Юрімекс». Її керівник Юрій Крайняк – колишній офіційний помічник Княжицького. Перша торгова марка має назву «Буркутська джерельна вода». Друга під назвою «Буркут» записана на самого нардепа Миколу Княжицького. Оформляти землю на атовців, а потім купувати її за 20 тисяч гривень – це, по-вашому, нормальна схема? Я в схемах не розбираюся, ніколи таким не займався, тому не знаю. А це чесно? Абсолютно, щиро і чесно. За 20 тисяч гривень купити в атовців землю? Я не розбираюся в схемах, не можу їх коментувати, бо не знаю. Як ви пов'язані із компанією «Фонд Секерфорд»? Жодним чином. Хай там що кажуть мешканці Буркута і реєстри, свою причетність до скупленої землі в Карпатах Микола Княжицький заперечує. І навіть попри реєстрацію на своє прізвище торгової марки, каже, планів будувати курорт у Карпатах немає. А чи правда, що ви збираєтесь там відкривати курорт? Я би дуже хотів, якщо хіба що ви мені допоможете. А ми б і допомогли. Чому ж ні? Курорти – справа хороша.
От тільки тоді, коли вони не розпочинаються із афери, на яку дуже схожа ця буркутська історія. Такими сьогодні були гроші. Сподіваюсь, дах у всіх від побаченого залишився на місці, а голови корупціонерів точно мають полетіти. З вами був Сергій Мальнєв. Побачимось.